Їхніми жертвами ставали люди похилого віку. Поліцейські затримали двох жінок, які обдурювали та обкрадали з історією про начебто зміни у грошовій реформі. Шестеро тернополян вже втратили чимало своїх заощаджень. Як саме, дивіться далі. Працівниками соціальних служб чи комунальних підприємств. Саме так представлялися шахрайки людям похилого віку, яких хотіли обкрадати. Їй вони розповідали про нібито зміни у грошовій реформі. Тому своїм жертвам пропонували обміняти українські гривні, які начебто найближчим часом будуть вилучені з обігу, на євро. В ході проведення досудового розслідування було встановлено, що вказані особи причетні до вчинення чотирьох фактів таємного викрадення чужого майна, а також до двох фактів заволодіння чужим майном шляхом обману. У такому обміні потерпілі отримували лише сувенірні гроші. Їхньою жертвою стала і 75-річна тернополянка. Двох шахраїв вона зустріла на вулиці. Вони розговорилися та згодом пішли спілкуватися до жінки додому. Після таких відвідин у старенької зникли всі заощадження, а саме понад 195 тисяч гривень. На даний час вказаним особам повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною 2 та 3 статті 185 та частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України, а також обрано їм запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.